Ну що, панство, гарної дороги. Да, все буде тіп-топ. Всім привіт, це Український свідок, і ми їдемо зараз в Добропілля на позиції бригади Рубіж. Тому будемо вам показувати і розказувати, а ви обов'язково підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, ставте ось так, щоб не пропускати нових випусків. У місто ми заїжджаємо з бійцями 4-го батальйону «Сила Свободи». Водії саме здійснюють доставку необхідного на позиції. Давай, живеть. Ну що ж ти чому? Ні, тут. Забирайте дом. Да, забирай. Нехай. Вилазь, я закрию. Стой. Все добро. Все тут. Мішок і сигарети, все лежить. Я понял. В зоні. Летить кап. В зоні. Да где у нас этот стаканчики есть еще? Я сдался сразу. Может, энергетик? Ні, поки дякую. Цвітуємо, виспані. Таке чисто. Но смотрите. Сейчас снимают, не хочу. В зоні. А в России нам говорили, что наоборот наши, что нас здесь бьют, убивают. А здесь все наоборот получилось. Я такого не ожидал. Можете подивитися, як ми знущаємося з російських полонених, які до нас в полон попадають. Ми заставляємо їх, вон дивіться, чистити картоплю. Наказання того, що він прийшов нас вбивати. Коли ми сюди потрапили, ми були здивовані дещо іншим. Коли ми зайшли, в підвалі сидів російський військовий, це полонений, який сам здався у полон, дійшов пішки на цю позицію, де тепер чекає, коли його заберуть і передадуть далі. Але насправді ми були дуже здивовані з того, що ми побачили і почули. І, власне, це покажемо і розкажемо вам. І зможете в цьому матеріалі побачити, як співіснують в одному підвалі російські полонені, українські бійці. І це зовсім не те, як ми собі це уявляли. Ми не втручаємося у події, а лише фіксуємо те, що відбувається. Відповідно до Женевських конвенцій, ми не показуємо обличчя полоненого та не розголошуємо його особисті дані. Він дав згоду на зйомку. Все замечательные. Вот. Папа положил. Не обижали, ничего. Ранение получил, обработали меня сразу. Вот. Кормили, водой напоили. В общем, мне это не трудно, мне это самому тоже кушать придется. Вот. Им спасибо. Хорошие, дружные ребята. То он у нас мальчик капустный сидит. Ой, капуста якась така стара, блін, не можу її, знаєш. У вас спецзаказ? Що? Спецзаказ? Та я хотів нормальну капусту, блядь, а мені привезли, ну яку привезли, вже, слава Богу, і на тому. Слава Богу, і на тому, що взагалі капусту привезли. Я думав, привезуть яку, знаєте, молоду, красиву. Да, а привезли отаку ось стару. Ну теж съедобно. Все, почнемо з цього. Сейчас посмотрим на всех. Що, рухаємо? Давай. Пошли. Разом з бійцем 4-го батальйону «Сила Свободи» бригади Рубіж ми вирішуємо трохи пройтися Добропіллям. Саме у це повністю розбите місто російський полонений дійшов пішки після того, як здався у полон. Тут він пробуде недовго. До тої бабки, кажу, може вас на евакуацію або вас забрати. Я просто в шоці, ми зайшли,
він Я, якщо сидить чесно, просто? навіть не зрозуміла, да, що А це... він сидить просто? Да, він просто сидить, типу, як наш боєць. ми українці, коротше, у нас так, він беззбройний, він вже, можна сказати, програв. Що з нього взяти? Ну, але в нього навіть, і руки не зв'язані. Ви не боїтесь, що він там вихопить зброю? Ні, по ньому видно, що він вже програв, він вже все, побіждений, як то кажуть. Я вражена, якщо чесно. З нього вже нема що брати. Бо я зайшла, і Я брав полонених в Білицькому, але я вам скажу, в Білицькому по-іншому відносились до них. А ці, 10 кілометрів від лінії фронту. Тобто це він аж до Добропілля, що ви його тут в полон брали? Чи де ви його брали в полон? Як він? Він сам здався, перейшов на наші піхотні позиції. А потім його вже виводили, як то кажуть, дроном і вже наші мавікісти. І до вас, типу, як на передержку, скажімо. Ну, так. Я йому питання задав, спояли ви мультиками, що таке? А він каже, 25 квітня його мобілізували, і він 8 травня попав в полон. Я бачу по ньому, що він пиздить, откровенно. Що він давно вже воює, що по зовнішньому вигляду видно, що він вже давно не давно перебуває в зоні бойових дій. Що ота курточка, що ті штани, як би сказати, він їх не дали йому, він їх купив вже. Мультикам це загальновійськова форма. Вона як підів, так само і в нас. Це далеко. Це далеко. Так само підів, так само і в нас. Але по ньому видно, що, знаєте, того, якого мобілізували, він буде носити оцю підку форму. Ту, яку зразу. А той, який вже давно воює, понятно, він для себе щось купляє краще, нове, і так далі. Так само, як і ми. Я йому питання задавав, кажу, зброя, там ще якісь речі. Каже, зброї нічого не дали, просто взяли мене, привезли сюди, і все викинули. Так не буває, це... Ладно. Вони ж завжди легендами. Він потім прийде через поліграф і все стане ясно. Все вилізе на чисту воду, і кому він брехав чи не брехав. Держіть мене в руках, тому що я вже задовбалась собак вивозити. Поміж антен і чорних дахів я ловив сигнал забутих голосів. Через бетон і через чорний смок пробився звук, що схожий на монолог. Аналоговий шум у моїй голові. Ми вже не ті, ми давно не живі. Радіохвилі несуть порожнечу в темне середмістя, у холодну втечу. Радіохвилі крізь стіни і сон, місто танцює під їхній унісон. Чесно, я поки в шоках. Я поки що в шоках. Не сказати, щось важко. Бабушка була в Білицькому. Ні, я про те просто... Прошу. Як ви всі тут разом. Живете? Я ніколи не могла... Не могли представити, що... То гораздо плохо. А так, в принципе, здесь нормальная... Ні, я про співжиття. Нормально. Та скажімо з того, що я не міг подумати, що війна почнеться. Ну, це ясно, ми всі намагалися Я не прожив в вірити. Херсоні, коли мені бабушка позвонила і сказала, що вертольоти літають над домом, і бомблять, наш район, наше місто, 24 лютого. Я кажу, ба, ти що, гониш? А вже дожили до того, що з окупантами в одному бліндажі. Так, що дійшло, що я в одному бліндажі, в одному підвалі. Як би сказати, сюр. Да, це сюр. І що я ділю з ними кусок хліба, і там І ще їсти вам готує. Да, цигарки Це... там і так далі. В мене такого не було до цього. Тобто я воював в ЗСУ, там в одній бригаді, в другій воював. Тут уже, коли я прийшов в рубіж, в мене вже з'явився такий момент, що я перший раз побачив живого,
то кажуть. Ну, одним словом, блядь. Ну, типа, я раніше служив в арті, ну, типа, я їх бачив тільки удаленно і чи камеру дрона. А так, щоб перебувати ще й на позиції, типа, я думав, що це неможливо. Але, оказується, можливо. І можливо ще й співіснувати і жити. І... А от було у вас колись таке злість, агресія? Злість, агресія колись раніше? До окупантів? Місцями буває. Я цього не приховую, але буває. Ну, дивіться, мені розбомбили, як би виходить. Їздив за кордон, працював за кордоном, заробляв гроші, там робив ремонти, будував, коротше, будинок і так далі розвивався. Ну, як всі люди. Прийшли до мене додому, Херсон розбомбили, все, коротше, я остався, ну, типу, як сказати. Да, у розбитого корита, як то кажуть, як в казки кажуть. Ну, типу, треба все це починати заново і заново це все. Да. Злість є, але коли, допустим, як так сказати, аби він стояв напроти мене, я зі зброєю, він зі зброєю, це одне. А коли він вже отак от, ну, типу, що, ну, типу, це низько, коротше, брати, там, трогати його, там, бити чи ще щось, ну, типу, це слабкий поступок. Ну, типу, я вважаю. Ну, типу, для чого? І ви знаєте, як відносяться до наших полонених. Так. Особливо, які вони виходять з полону. Це ми ще там не знаємо, що відбувалося з ними ось на такому навіть етапі. Да. І коли ви розумієте, що ось над нашими людьми знущаються, ви відноситесь ось так, от, не знаю, що ви цим хочете, ну, там, показати. Мы должны быть зверями, скажем так. Мы ж не звери, мы нормальные люди. І так, такого експірієнса в нас ще не було. Полонені росіяни нам їсти ще не готові. Уже где-то Не дай Бог салат натруситься. В зоні. Летить кап. Не дай Бог салат нахуй, пізда. В зоні. Добропілля. Ворожа. FPV. Є паливо? Та це не його. Виряджаємо на наші позиції пілотів, розвідників, посилки, провода, провізію, топливо. Все, бачу. Смотрите нас. В зоні. Добропілля. Ворожа. FPV. Ну, здесь я себя лучше чувствую. Катаю кирзуку. Пришел сюда водителем, прошел пехоту, генераторы. Ну, типу, з усіма, Наступного ранку під час нової доставки нас забирають з позиції, так само бронемашиною вивозять і російського полоненого. Може на НРК, поняв, десь на якийсь бліндаж. Опять допалили нам. А, це нова вже! Це нова тільки що в'їбала. Не було ж, та стоїть аж біля кладбища, бля. Це нова тільки в'їбала. Зараз я розмене там образить.
Не торопи, бо там можуть ще їхати. Не торопи. Це тільки нову в'їбав. Щось бачиш? Да я бачу, вроді нема ніхуя, а? Так. Легковушку в'їбали. Пікапа в'їбали. Давай, потихеньку, ще поворот, тоді газу. Вони ж теж на повороті висіли. Ну що ти зробиш? Не? Сильно теж перевертатися. На повороті теж. Ось все, блядь, ця хуйня не спалена, ну пиздай. Єбать похуярили. Білозерське плюс-плюс. 15 минут, да, проїхали? За 15 минут спалили, вона сюди верталася. А, це ж вся машина, що, блядь, що ми розминулися на грунтовці. Да, це вона, блядь, пікап цей йобаний, да. Оце вони його в'їбали. Де той, блядь, лежить там, блядь? Там лежить. Ой, блядь. Як ніч пройшла нормально? Так, ну капи, але я, якщо чесно, давно такого не чула. Ми коли приїхали, кожні 5-10 хвилин, о, капи. Ну це ж де горіло, там кап прилетів, тож розірвало все. 3 хати там горить. Ну, я, якщо чесно, реально давно такого не чула, щоб аж так багато і так часто капи. Вже вилетіли з небезпечної зони. Більш ніяких машин не їхало. Було дуже напружено, бо Це він, це його в спалив. самий ранок вже дуже багато горить машин, горять будинки. Всі всередині. Я давно такої картини не бачила. Часто росіян полонених так вивозили на бронемашині? Що? Росіян полонених часто так вивозили? Та частенько, так. Да. І так на бронемашині за ними теж їдете? Да, да. Я в шоці. Жалко вообще смотреть на это. Как это все приходит в негодность. Люди жили годами, все это выстраивалось. Тут вот так вот. Зачем это все надо? Даже не могу понять, сказать, объяснить. Вот ребят, которые вот, меня взяли в плен, большое им спасибо. Командирам их, кроме что пока меня оставили в живых, пока я живой. Все. Всем большое спасибо. Бережіть себе, будь ласка. Все, пока-пока. Не, подождите, я вас тоже поблагодарю. До свидания. А? Кого да? Нет, не было. Да. Конкретно вивід цього військовослужбовця зайняв у нас 4 дні. До того, як він попав на тилову позицію, де його вже, як ви бачили, забрала наша логістика. Тому так, це дуже складно. Ну, не те, щоб ми за них сильно переживаємо, скажімо так, але виводити їх не легше, ніж українців. Вони здаються в полон, вони сідають до нас на позицію, і дуже часто буває так, що противник це помічає і починає гасити цю позицію просто всім, чим є, дронами, артилерією, починає її розбирати, як мінімум для того, щоб військовослужбовець їхній, який здався нам, не розповів нам про їхні якісь, можливо, задум, плани або ще якісь групи, які йому відомі. Даешь ли ты разрешение на съемку? Да. Претензий не будет? Нет, а в чем претензии? Какая задача стояла перед вашей группой? Птичкой дойти до места. Птичка нас вела. Просто дойти до места. Как долго шли? Больше 4 часов. Конечный пункт ваш? Не знаю, не дошел. Не сказали. Почему не дошли? Ну, потому что ранил у меня. Я в подвал. Вот. А там
Ребята потом зашли, взяли, сдал в плен. Какие потери в вашем подразделении? Мне это даже неизвестно. Ну, судя по тому, что я видел, очень большие. Пока шел. Приблизительно там с 10 человек или со 100 человек? С 10, 1-2%, если дойдет человек, туда ходит. Якщо все-таки вдається виводити військовослужбовця противника, який здався в полон в наш тиловий район, відповідно ми стараємось надати йому максимальну якусь медичну допомогу для того, щоб він дійшов до наступної точки, або для того, щоб він взагалі вижив до того, як він потрапить вже по етапу, так би мовити. Вивозимо їх з позицій, куди може з'їхати наша логістика, доставляємо їх на наш логістичний пункт, де вже їх чекають медики, оглядають. Якщо потрібно, надають допомогу, а потім ми їх вже передаємо відповідно в відповідні органи. Можеш пояснити ось, не знаю, позицію батальйону, бригади, бо він прям аж надто добре себе почуває, мені здається. Насамперед це залежить від людей, які знаходяться на позиціях, які він проходить, тому що до того, як добратися до точки, звідки його вже безпосередньо забирає евакуація, він проходить декілька наших позицій, де він пересиджує, перечікує, відпочиває, ночує, їсть, п'є і так далі. Якщо люди на позиції нормальні, мають якесь співчуття до нього, то відповідно вони його не трогають, вони нормально з ним розмовляють, дещо вони розпитують для нас насамперед, перед тим, як він вже попаде на допит офіційний. Відповідно, люди ставляться до них нормально, тому що це військовослужбовці противника, по-перше, які добровільно здались в полон, а по-друге, які можуть принести нам певну користь, і для цього вони, скажімо так, потрібні нам живі. Насамперед для того, щоб дати їх на обмін і повернути одного українця додому. А які, там, не знаю, може були за останній час історії, які запам'яталися, як росіяни здавалися в полон? Якісь, не знаю, незвичні, якщо можна. Була одна кумедна історія. Один пройшов нашу позицію, вона про це доповіла. Відповідно, ми підняли засоби спостереження, засоби ураження. Ми знайшли його по стації, вже підняли на нього FPV, тяжкий. Він, видно, десь почув звук, що його спалили, що на нього вже летить багато всякого поганого для нього. Відповідно, він просто зробив так на дрон, вийшов на дорогу і почав йти за дроном. Я тоді сказав пілоту, що він відтягувався по дорозі. Ми не могли зрозуміти, чи здасться він полон, чи не здасться. А гучномовця на дроні ми на той момент не могли підняти. Відповідно, нам залишалось йому тільки довіритися про те, що він дійсно хоче йти в полон і, скажімо так, на половині маршрута не зверне кудись в кущ. Але, звичайно, що ми за ним спостерігали і знищили б його в такому випадку. І ситуація була така, що він рухався по дорозі за дроном, щось махнув комусь в кущі, і пішов далі. Ми зразу запідозрили, що там щось, можливо, може бути неладне, але все виявилось дуже добре, тому що за ним вийшов його товариш, який продвинувся трошки вперед. І вони разом з такими піднятими руками вже рухалися до нас на позицію, де їх прийняли. І після цього, відповідно, вивели. Все з ними добре, скажімо так. Як ви попали в армію? Говорю, первый раз заключил контракт. Контракт кончился, вроде все успокоилось. А вот приехали 23 октября, то есть апреля, и забрали. Привезли вот и выкинули вот в чем есть. Просто рация была и все только. Контрактник, потому что обещали списать все долги. У меня по алиментам были большие долги. Военком сказал, что все спишется, ничего не будешь платить, если подпишешь контракт. Будешь оставаться здесь в военкомате, на шлагбауме будешь сидеть. Какая у вас мотивация в подразделении? Вообще, не знаю. Не могу сказать вам, ответить на этот вопрос. Я так понял, мотивация – деньги. Угу. Сказать, что спишут алименты, и все. Что вы вообще думаете о войне в Украине? Что думаю, это глупо и бессмысленно. Зачем ее вообще было начинать? Для чего? С какой целью? Что надо? Жили, все нормально было, никого никто не трогал. Я даже не знаю. Я не понимаю. Не могу объяснить это понятие. А что другие думают? И другие все тоже думают. Зачем, когда у своих все есть, хватает? Что уже никто не идет. Все уже бегут с этой армии как можно. И тем не менее вы все равно идете. Ну, нас привозят, нас насильно уже тащат. Вот, нас сюда просто силком тащат. Находят, ищут, убегаем, все равно находят и отправляют. Хочешь ты, не хочешь,
Не хочешь, тебя обнулят. Вот, пойдешь, что так, смерть, что так. Обнуляют часто? Ну, если отказываю, всегда не выполняли, да. Что у меня выбора не было. Либо там мне остаться. Ребята, вот, которые пришли, 7 человек, 2 вообще уперлись, их там прям сразу оставили. Ну, выбора не было. Что сюда я пошел бы. Что здесь. Но здесь пока живу. Спасибо, ребята. Могли, оказали помощь. Хотя говорили, что они такие, сякие. Ваш вождь говорит, что вы идете освобождать Украину. Как вы это понимаете? Вообще не знаю. Ну, зачем? Для чего? Жили народ спокойно себе. Мне вообще это не понять. Я не могу понять. Я не знаю, как сказать. Объяснить правильно. А что говорят ваши родные, близкие, друзья о войне? Категорически против все. Категорически против, и все не хотят, чтобы она закончилась, и все. А почему тогда все молчите и просто там пляшете под одну дудку? Потому что нам не дают там раскрыть рты. Там кто-то начинает, матеря, жены, их сразу митинг пригоняют войска и давят. И убирают, разгоняют. Не дают так развернуться. Но это недолго. Там все против просто. Матеря, жены ходят. Свидетели, все ходят против. Вот это. Ну, такое у нас хорошее оказалось государство. Традиционный вопрос. Вы хотите на обмен? Да. Хочу мать увидеть. У меня одна осталась, больше у меня нет никого. А ну у меня дети, но я с ними живу, ну как бы общаюсь. А так у меня мать. А с детьми я уже лет 7-8 не виделся. А что говорят о потерях? Минимально говорят. Вот, потерь практически нету. Вот, только с их стороны потери. Это вам вкладывают в ваши уши еще до прибытия в зону боевых действий. Да. Когда вы приезжаете сюда, что говорят о потерях? Минимальные потери. Практически нету. Но мы идем и видим своими глазами, какие у нас потери. Ваша группа, когда шла, как много видела убитыми ваших солдат? Ну, десятка, 3-4. Это только то, что вы видели? Да. А что вас заставляло идти дальше за дроном, не останавливаться, не развернуться, когда вы увидели эти потери? Просто расстреляли на месте, все. Вы видели, какими из русского плена выходят наши парни. Сейчас вы в нашем плену. Что скажете об этом? У вас в плену очень хорошо не то, что у нас. У нас своих не кормят, солдат не кормят. А пленных это вообще не знаю. Да. Лучше идти вперед и вот сдаться. И не слушать наших, доблестных офицеров, которые нам так упорно и долго объясняют. На ваше мнение, как вы думаете, вы заслужили прощения? Я не могу даже ответить на вопрос на это сказать. Ну вот, положа руку там, на сердце там, и сказать вот. Да, я думаю, да. Что я ничего не сделал даже. Просто эти приказы тупорыло выполнял. И тем не менее вы шли с оружием? Нет, я шел вообще вот, как я сейчас нахожусь, так я... А где оружие? Ничего не выдали, ничего не дали. Вот, как бы есть я, так я пришел. Только рация была и все. Выходит, оружие добудешь в бою? Получилось, так сказали. Просто отправили, вот как есть, так и есть. Вот ребят штаны дали мне, что мои были все. Все. Как вы видите дальше свое будущее? Просто забыть обо всем и просто жить. Просто жить. Забыть это все как страшный сон.